Йому 16, а його вже називають Іван Іванович. Так повелося у лікарні, куди півтора роки тому він потрапив із страшним діагнозом. У нас раптово прийшла біда в серпні минулого року. Сталося так, що захворів син, почалося з банального покашлювання, а виявилося, що дуже тяжка хвороба серця. Іван в прямому і в переносному сенсі – хлопчик з великим серцем. Розмір його життєво важливого органу – 30 на 20 сантиметрів. Воно займає усю грудну клітку. Врятувати його може тільки трансплантація здорового органу. Таке оперативне лікування в Україні не проводять, а в одній із білоруських клінік операцію провести можуть, тільки після повної передоплати. Ціна питання – 100 тисяч доларів. Вже рік триває збір коштів на лікування Вані, а поки родина своїми силами справляється з бідою. Зараз ми проводимо таке терапевтичне його підтримку організму, щоб серце, м'яз його трошки підтримати. Ми проводимо такі досить дороговартісні процедури в Києві, в Київському інституті серця. Це ми проводимо гемоімуносорбції, 6001 процедура, ми вже 7 таки провели. Питаємося зараз прокапуватися 7 таксом, це фінський препарат, там одна ампулка 9,5 тисяч, щоб підтримати організм дитини, щоб серце мало змогу жити, працювати, доки ми збираємо кошти на трансплантацію. Із серпня минулого року Іван без ліків не живе. Щоденно, по графіку, починаючи із 7 ранку і закінчуючи 10 вечора, він приймає медпрепарати. Але суворий контроль раціону, жорсткий графік прийому ліків не заважає хлопцю позитивно мислити і дивитися у майбутнє з вірою на видужання. У цьому йому допомагають і друзі, і однокласники. Їхня підтримка дуже важлива, адже вона не тільки моральна, а й матеріальна. У минулому році друзі організували збір коштів для Вані по школам міста. Я вірю, що все буде добре, що не дивлячись на цю тяжку хворобу, я виздоровію, мені зроблять операцію, і я доб'юся своєї цілі, і в мене все буде добре. Я буду працювати журналістом. Мрії Івані можуть здійснитися тільки з допомогою небайдужих. Сума у 100 тисяч доларів є великою, але вона ніщо в порівнянні з життям. Життям цього усміхненого і позитивного хлопця. Він не дозволяє собі падати духом, адже вірить, що це тільки випробування на шляху до чогось кращого. З допомогою громадськості це дійсно буде так. Кошти для допомоги Івану Ковризі можна надсилати за реквізитами, вказаними на екрані. Анна Мориконь, Артем Лаговський. Новини Рівного.